У Коломийській районній державній адміністрації обговорили проведення 15-го міжнародного фольклорно-етнографічного фестивалю «Коломийка». Востаннє дійство проводили у 2016-му, тоді гості заходу встановили рекорд України у категорії «Масові заходи». 2507 осіб одночасно співали і танцювали «Коломийку». Цьогоріч фестиваль ювілейний, тож оргкомітет планує провести його на найвищому рівні. Детальніше у сюжеті. Минуло вже 2 роки з моменту останнього проведення фольклорно-етнографічного фестивалю «Коломийка». Цьогоріч захід стане ювілейним. Дійство славиться колоритністю своїх звичаїв та обрядів. Саме там гості міста, району та країн-сусідів можуть познайомитися з побутом, культурою та традиціями гуцульських та покутських сіл. Я хочу сказати, що фактично це є наша окраса, це є наша самобутність, бо воно так аж і проситься – місто Коломия і фестиваль «Коломийки». Захід планують провести наприкінці травня на стадіоні «Колос» в селі Королівка. На себе фактично ми беремо питання повністю сценарного плану, організаційних заходів, сцена, озвучення, запрошення гостей. Любомир Глушков каже, щоб провести фестиваль гідно та колоритно, до проведення заходу повинні долучитись усі територіальні громади, а саме їхні колективи. Фестиваль гуцульський, такий Коломийка, гуцульські мотиви будуть фактично. І тому кожен з нас, кожна громада має що показати для відвідувачів цього фестивалю. Розпочнуть фестиваль 24 травня традиційною ходою від церкви до стадіону, де відбудеться урочисте відкриття заходу, богослужіння та, власне, фестивальна концертна програма. На відкритті будуть присутні представники влади та міжнародних делегацій. Також планують провести фольклорний показ весілля на Коломийщині у піснях та латканках. А ще на святі буде представлене містечко майстрів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, де відвідувачі фестивалю зможуть придбати собі сувеніри. Головна забава відбудеться 26 травня. На завершення ми плануємо ще запросити гостей фестивалю. Зараз ми працюємо з меценатами для того, щоб відомі гурти з України прийняли в ньому участь і допомогли нам, знаєте, завершити гарно самий фестиваль. Ангеліна Семенюк, Ігор Кофлюк, події НТК.